Аліна Білоус, студентка, викладає польську мову в товаристві поляків в Миколаєві. Так, доброго ранку. Ми вже готові до нового уроку. Доброго ранку. Теж дуже рада вас бачити знову. Отже, маємо знову 5 слів на тиждень, які варто знати, якщо ми, наприклад, поїдемо на Польщі, щоб ми не загубились, могли якось себе зорієнтувати, так, поспілкуватися з людьми. Давайте почнемо з них, з вимов, так, як ну, читати. Краще уявити собі ситуацію, коли ми щойно приїхали до Польщі, то перша річ, яка нам буде потрібна, то це слово «кантор». Кантор. Кантор, так. Ваги, мабуть. Щоб... Ні, це ж не ваги, вже зовсім не те. Щоб змінити, наприклад, обміняти долари на злоти і так далі, нам потрібно взяти, власне, польську валюту, щоб далі вже використовувати ці гроші, щоб купити собі квиток і так далі. Отже, кантор – це обмінник валют. Це перше, перша де ми річ, маємо так. Зупинитись, так? А гривні там можна обміняти чи не можна? Чи можна, потрібно завчасно? Ні, можна і долари, і гривні, і євро. Тут залежно від того, що ми маємо все при собі, то там... Так, ми сьогодні не дізнаємося, так, що можна міняти. Ми дізнаємося нові слова. Так, приходимо до кантора, і там можемо ви щось там запитати, там, прошу вимініч, там щось і щось. Або ж просто або навіть... просто показати купюри. Так. І давай злоті. Так. Наступне. Далі, якщо уявляємо, що у нас вже є злоті, далі нам треба якось доїхати кудись. Якщо ж ми хочемо проїхатися так з комфортом, то можна використати слово таксувка. Таксувка. Якщо ми хочемо приїхати на таксі. Бо читається як таксовка, але взагалі таксувка. Тут, зрештою, має бути ще це. І ця літера читається як «у» наша. Тоді там «кантур», так? Ні, тут ні, тут «о», просто «о». Просто в польській мові є літера «о», яка читається як «о», і є «о» з крескою, з рисочкою такою, і вона читається як «у» вже. Слухати нічого собі. Тому таксувка. Так, ну, і наголос, ну, зрештою, так само на цю літеру. Шукаємо собі таксувку і можемо поїхати з таксувкажем, з водієм таксі, вже до центру чи куди ми там хочемо. Але ж якщо ми хочемо використати громадський транспорт, то вже треба знайти спочатку пристанок. Пристанок? Пристанок. Ого. Так. Це зупинка. Може бути пристанок автобусовий, автобус від слова автобус, і пристанок трамвайовий. Ну, трамвай, якщо ми хочемо приїхати трамвай. Я приходжу, так, знаходжу. Тролейбусовий. Ні, там у них такого немає. Такого немає, так, то просто там автобуси на вигляд як тролейбус, також великі, такі зручні. То, в принципі, мабуть, і слова такого немає. То можна проїхатись і тут, то так що... А, ну ще спочатку ж треба купити білет для того, щоб... Або вже, коли зайдемо в автобус, там є такий ніби автомат, що можна там... якісь гроші, і воно вже видає білет, і обов'язково прокомпостувати, так, між іншим. Не забуваємо, так, щоб і нас теж там не зупинили. Бо там щоб часто не запам'ятали нас окремо. Отже, тут ми ділимось, ми або заможний турист, який їде на таксі і буде шукати таксувку, або ми такий бюджетний турист, який буде шукати все ж пристанок автобусовий, так? Так, все, зрозуміли. Далі ми вже їдемо кудись. Ще річ, яка нам потрібна, щоб купити собі щось на вечерю, наприклад, вже склеп. Багато хто цього, мабуть, вже чув це слово. Цікаве слово, так. Слово це чули всі. А от що воно означає? Склеп – магазин. Ну, зрештою, маємо там до вибору. Можна йти до склепу, до магазину, можна йти до супермаркету, ну, супермаркет. І ще таке досить популярне чи поширене таке явище – галерія хандлова, торговий центр. Галерія? Галерія. Галерія хандлова. Хандлова. Галерія центр, хандлова торговий. У нас галерея – це там, де картини? Там, можна... де картини, так. Да. А у них це як торговий центр, так? Так. Галерія, ще раз… Галерія хандлова. Хандлова. Так. Або йдете до склепу, або до супермаркету, так, правильно? Так, добре. Або до галерії, доповни мене. Хандлоу. Так, це вибирайте самі, як хочете. Так. Так, добре. Дуже гарна вимова, між іншим. Все, недаремно я сьогодні... Ото мене мріяла, мріяла поподорожувати, і тебе так на путню так... потрогали так за ручку, щоб ти поїхала все ж, і тепер знаєш польську, тепер я знаю, в яку країну ти збираєшся. Але залишся ще на новий день. Потерпи. Тільки сьогодні. Можна тільки запланувати так поїздку. Так, і ще. Наступне слово – шпіталь.
Шпітал. Як ви краще думаєте, що це таке? Користуватися, ну, я думаю. Ну, краще так. Зрештою, може знадобитися, краще, щоб не знадобилося. А можливо, шпітал, він буде там як позначка, від якої треба йти туди до якоїсь визначної. Так, до шпітала можна там дійти, потім направо, наліво і так далі. Ну, шпітал, я думаю, всі знають, що це так, лікарня. Лікарня. Так. Тут ми вже точно такі гарні знавці так, польської мови. Шпітал, це у нас. Тут головне знати, як вимову, куди наголос ставити, бо не сказати шпітал, там шпітал. Шпітал. Взагалі завжди в кожному слові в польській мові наголос має падати на передостанній склад. Передостанній. Завжди на передостанній. І навіть якщо ми тут можемо розділити, так? Угу. Ну, виходить, ось, це останній склад, це передостанній. Угу. Запам'ятали, на передостанній склад робимо наголос. Отже, давайте ще раз пройдемо. Перше, що нам необхідно знайти, це кантор. Угу. Кантор, щоб ми... Потім склеп. Ну, можна склеп, якщо він там поруч. Якщо ми голодні, наприклад. Так, якщо дуже голодні. А якщо хочете все ж доїхати до своєї, знайти собі і де переночувати, там, щоб доїхати до центру, то ви маєте визначитися, або ви їдете на таксувки, або йдете до пристанику і шукаєте чи автобус, чи інший транспорт, який там є. А як буде гроші? Пеньонзе. В залежності від того, скільки ви потратите грошей в склепі, скільки залежите грошей на транспорт. На транспорт, так. А якщо от там де переночувати, хостел, якось вони інакше це називають, чи готелі, чи воно як є, так от як... Ну, хостел теж таке є поняття. Можна, є таке слово ноцлег, ну як нічліг українською, то шукам ноцлегу. Можна там запитати когось, якогось перехожого, наприклад, і хтось допоможе. Можна використати просто готель, але ж, мабуть, такий хостел буде дешевший. Все залежно від того, який ми... Скільки у нас є грошей. Так, отже, шукаємо ночлег. Шукаємо, так. І ми можемо знайти... А чи буде він дешевший, можливо, чим навіть той хостел там, чи цей... Так само буде, як хостел. Так само, так. Дешевше, ніж готель, угу. Ну і десь так само, як хостел. А як взагалі там з вулицями в Польщі? От мені цікаво, чи дуже вони такі звивисті, що можна загубитися, і назви в них страшні, чи все ж легко можна себе зорієнтувати по показчикам? Ну, назви все-таки є страшні, які дуже важко вимовити, навіть зрозуміти з першого разу. Угу. Але там дуже добре налагоджена система транспорту. Ми на кожному пристанку, на якому ми знаходимось, є така табличка, і там є номер кожного транспорту, кожного маршруту і перелік всіх зупинок. Uh-huh. Тобто, і написано час, коли приїде, який маршрут, можна ще визначити, скільки нам чекати, чи якого маршруту чекати, щоб куди доїхати. Отже, там та система вже добре працює, там не так, як у нас в Миколаєві, що тільки починає. Отже, там можна легко дістатися тих місць, які необхідні. Так, у нас в Миколаєві тут номер маршруту і все, то ще немає таких докладної інформації, детальної. Одна є, а ми там... вже знаємо. Тільки не дуже вона чи працює. Так, ну, але там налагоджена там, система. Так, заблукати досить важко. То, в принципі, навіть якщо нікого не запитувати, просто з цими табличками можна дуже добре зібратися. То просто, якщо дуже хочеться заблукати, то все ж вдасться, але все одно там все так налагоджено, весь туристичний потенціал Польщі, що ви не заблукаєте, але все одно варто знати деякі слова. Отже, маємо на цей тиждень ще 5 слів, які будемо запам'ятовувати. Так, і з миколаївцями будемо їх вчити. Дякуємо вам за ці слова, за новий урок, будемо тепер знати. І я думаю, ще будемо вивчати польську, бо вона цікава і така різноманітна, слова такі є, що от, думаєш одне, а виявляється зовсім інше значення. Я нагадую, Аліна Білоус, викладачка польської мови, була сьогодні у нас в гостях, дала нам ще 5 слів на цей тиждень. Дякуємо вам!